Президент Азербайджану оголосив, що після антитерористичних заходів Азербайджан відновив свій суверенітет. Алієв розповів, що антитерористичні заходи Азербайджану в Карабасі за добу виконали всі поставлені завдання. Також президент додав, що військові країни за короткий час на всіх напрямках домоглися значних воєнних успіхів. Було повністю знищено значну частину армії, яка була незаконно розміщена вірменською державою на азербайджанських територіях і досі не була виведена, попри зобов'язання Вірменії. Була знищена і виведена з ладу військова техніка, додав Алієв. Президент Азербайджану також оголосив про початок процесу роззброєння так званої армії Нагірного Карабаху відповідно до досягнутих домовленостей раніше в середу. На території Азербайджану незаконно розміщується різна вірменська бронетехніка, засоби радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Попри тристоронню заяву від 10 листопада 2020 року, Вірменія вже три роки не виводить свої збройні сили, живу силу та техніку з нашої території, розповіли представники Азербайджану. Помічник президента Азербайджану Хікмет Гаджієв повідомив, що на зустрічі в Євласі 21 вересня обговорюватимуться питання роззброєння вірменських сепаратистів у Карабасі. Ми отримали гарантії, що військові сили Вірменії в Карабаху будуть роззброєні, вони залишать свої бойові пости, а все військове обладнання та озброєння буде передано Азербайджану. Це відбуватиметься у координації з російськими миротворцями, розповів Хікмет Гаджієв. Гаджієв зазначив, що на цьому етапі головним є питання реінтеграції вірменського населення Карабаху. Він наголосив, що Азербайджан готовий до процесу нормалізації та миру з Вірменією, однак Єреван має відмовитися від конфронтації. Також прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян прокоментував припинення Азербайджаном антитерористичних заходів у Карабаху. Він наголосив, що Єрева не брав участі в підготовці домовленостей між Баку і владою невизнаної республіки? У тексті згадуються Збройні сили Вірменії та йдеться про підрозділи збройних сил Вірменії, що залишилися в Карабаху. По-перше, цей факт для нас не дуже зрозумілий, коли ми неодноразово казали, що від серпня 2021 тисячі Вірменія не має армії в Карабаху. Але в будь-якому разі ми беремо до відома цю заяву та її прийняття владою Карабаху висловився вірменський прем'єр. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.